вони знайшли свій дім та, мабуть, все так само мріють про ласкавого господаря. Факти побували у притулку для тварин неподалік Києва. Тут на утриманні понад 300 собак, більше як 200 котів, є вовки, кози і навіть півень. Чи важко тримати таке господарство і скільки коштує щоденний раціон вихованців? Далі. Ось цього спортивного красення чекала бійня. Чистокровну вівчарку господарі залишили прив'язаною посеред дороги. А ось цей молодий вовк мав стати чиєюсь екзотикою. На щастя, усі вони знайшли прихисток ось у цьому притулку неподалік Києва. Як у казці про рукавичку, тут вмістилося понад 300 собак, більше 200 котів. Є й вовки, кози, коні і навіть півень. Петуха нам дали місцеві жителі, рядышком із села. Їм ж було жалко його, як би говорити, сварити з нього холодець або суп. Притулок неподалік Макарова кілька років тому відкрила Галина Онопрієнко. Каже, звучить банально, але це була її мрія з дитинства. Тож тепер у лісі на 1,5 гектара землі вона рятує 4 лапих. Сюди щодня підкидають чи особисто привозять тварин. Але буває, що для порятунку хвостатих доводиться організовувати цілі спецоперації. Тиждень тому тут рятували підстрелену браконьєрами козулю. И в лес выезжали, и привязанные были, и просто рожденные в лесу, где выбросили маму, там она и рожает. Ну, а вы сами понимаете, что будущего у таких животных нет. Все мы пришли на эту землю и имеем право жить так, как они, так и мы. За кожним окруносом тут стежать, лікують, щеплюють і стерилізують. Їх годують та доглядають з десяток людей. Але є й асоціальні тварини. Долі, наприклад, ні з ким не може вжитися, тож у неї віп-місце. Скоріше всього, що вона просто-напросто бажає, щоб любили тільки її одну і все. Тут, як у дитячому будинку, всі мріють знайти власний дім. Але тільки 2-4 лапих на місяць забирають звідси. Свідками такого особливого моменту стали факти. Барс їде до нових господарів. Я не знаю, мальчик ти чи дівчинка, але якщо ти до мене пішов, я тебе просто забираю, я тебе люблю. Щодня 500 хвостатих з'їдають 130 кілограмів фаршу, 2 мішки крупи, мішок корму – це тисячі гривень. Тож тут раді кожному, хто допоможе мокроносим. А ще краще замість дорогого і породистого лорда візьме додому безкоштовного і безпородного тузика. Оксана Михайлова та Ростислав Чомко, «Факти ICTV».